Як часто кажуть, примхлива, легковажна, мода насправді є важливим свідком історії, що розповідає про матеріальний та духовний стан людей певної епохи. Народні костюми ознайомлять нащадків з культурою та світоглядом предків через елементи орнаментів та крій. На виставці представлено одяг козаків 18 століття, також грецьке, угорське та російське національне вбрання 19 віку. Вишуканий одяг вищого світу кінця 19-го, початку 20-го століть – сукні, віяла, гребінці, котрі змушують частіше битися серця глядачок. Елементи декору, які свойственні були майстрам європейським, там, допустим, да, вони, в общем-то, інтересні, і вони дуже сильно контрастують з такою серою, буднічною совєтською дійсністю костюма звичайного людини. Ткань інтересна, така, ну, плотна. Зараз, мабуть, таких вже не роблять. Тоже красивая рюша, ну, вообще все интересно. Парусинові туфлі, кокетливі капелюшки та сумочки радянських часів – всі експонати з минулим принесли до музею небайдужі дніпропетровці. В фондах нашого музею храниться достатньо велика, інтересна колекція одежди, починаючи від времен козачества, ну і, будемо говорити, сучасності, тому що пройде час, і наше час теж стане прошлим. Тому ми не хочемо робити помилки попередніх поколінь, а формуємо і колекцію сучасної одежди. На виставці, присвяченій еволюції одягу, відбулася презентація творчості молодих дніпропетровських дизайнерів, натхнених образами кутюр'є минулого, але з власним поглядом на моду. Ось одна з них перших колекцій під названням «Дефанс». Чому я називаюся «Дефанс»? Це в честь знаменитого ділового району в місті Париж. Це діловий современный образ, городской стиль с элементами авангарда. Немного специфичные и для повседневной моды они не совсем уместны. Но для особых случаев, проектов, вот это как раз то, что может подойти. Модельеры, участники выставки покажут свои модели також на День міста у рамках всеукраинских фестивалей дитячої та моди для дорослих. Выставка прекраснейшая. Это еще один подарок к Дню города, творческой части населения нашего Днепропетровска. Все, кто так увлекается дизайном одежды, кто увлекается историей, могут посмотреть на историю развития костюма. Все, кто захотят окунуться не только в современный мир в день праздника, а с удовольствием посетят исторический музей и окунутся в минулые века и посмотрят, какими красивыми были наши предшественники. Ольга Хничева, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.